Добрий день. Ще раз.
Ну давай той. Ой, Тарілки мішають. тоже таке. Чуєш? Тарілки мішають, скинь їх на підлогу. Їсти.
лопатка, да? Ну що, ріжте? Ріжте там. Юра, ти ви маєте? Ну давай. Тримай мене за руку. Ти просто тримай мене за руку, все. Єс. Єс. Завеликі. Ріжуть двоє, значить кусок на двоїх. Бляха, я його такий вузенький врізав. О, люкс. Я так поняв, перший тату. Так ще. О. Зараз ще Так, один вріжемо. тримайте. Вам? Передавай на. А може, ну, по два різати, ні? А? По два різати? Та ріжте цей. Цей? Я буду різати. Чи ви хочете? Ні, то ми вріжемо. Вже один порізали. Перше Молодята. має. Я не знаю, там щось є всередині. То треба змочити. Я змочив, але там щось всередині є. Кого ріжеться. Може це декорація на швидочки. Я його змочив. Давай, професіонали хай ріжуть. Перші ми врізали ідеально. Там щось є. Юля. Чі. Ну давайте сядемо за стіл, і хай професіонали вріжуть.